Останній снігопад у Хусті був більше 2 тижнів тому, але сніг лежить ще й досі. Різка зміна температури повітря і, як наслідок, ожеледиться на дорозі. Інспектуючи вулиці міста Хуст, можемо сказати, що головні автомобільні артерії міста прочищені. Зокрема, їхня проїжджа частина. Сніг видно лише на узбіччях. Чого не скажеш про бічні вулиці і суміжні до них. На тротуарах видно, що піщано-соляною сумішю вони посипані, але громадянам все одно важко ходити. Слизько на тротуарі. Пересуватися заледенілими шляхами і тротуарами особливо важко людям похилого віку. Падалами Хуської, їдемо, як люди падуть. Тяжка зима була. Ти бачиш, що посипано, але ти все посипано Хуську, так, якщо так буде, що йшла сюди в магазин, то тяжко. У центрі міста ситуація дещо краще. Пішохідна зона, хоч і не очищена повністю, однак суцільної ковзанки немає. Ходимо так, як пінгвіни, перевалкою, щоб просто дійти до мети, що куди нам треба. Дорогу всю сипали такої крінь. Якщо пані Світлана з Рокосова стверджує, що у рідному селі ситуація краще, ніж у районному центрі, то її односельчанка каже геть протилежне. Адже після травмування на одній із сільських вулиць вона потрапила до місцевої лікарні. У літньої жінки діагностували перелом стегна і днями її прооперували. Такий складний перелом в районі кульшового суглобу, який потребує специфічного металоконструкції, ми замовляємо, тому що ми не маємо таких металоконструкцій, які потребують такі переломи. Це хворим приходиться купувати за свої кошти. Головний травматолог Хущини розповів про невтішну статистику вуличного травматизму року, що тільки розпочався, та його наслідки. За січень місяць до нас поступило 25 хворих. Це хворі для стаціонарного лікування, тобто з важкими переломами, які потребують або оперативного лікування, або тривалого стаціонарного, або консервативного лікування, скелетний витяг там і все пов'язки. Паралельно з цим у нас є травпункт, так, який обслуговує хворих, які не потребують стаціонарного лікування, їм надається допомога, робиться репозиція перелому, накладаються фіксації, гіпсові, різні шини, і хворі йдуть додому, лікуються амбулаторно. Таких хворих було около 200 чоловік. До слова, з настанням зими вуличний травматизм зростає більш ніж у 2 рази. Згідно із статистичними даними, цей вид травм дає до 15% захворюваності із тимчасовою непрацездатністю і в 20% випадків є причиною інвалідності.